Один з дніпропетровських довгобудів отримав шанс бути завершеним. Наземний пішохідний перехід через проспект Правди планують відкрити до кінця цього року. Конкурс, на якому визначили підрядника, вже відбувся і зараз ведуться підготовчі роботи, які ретельно контролює облдержадміністрація. І вже ніхто. Люди на проспекті Правди звикли до дірок в асфальті так само, як і до страшних парканів по обидва боки від пішохідного переходу. Ця споруда тут з 2012 року. Тоді з обласного та державного бюджетів витратили майже 11 мільйонів гривень. На ці гроші звели металеву конструкцію і частково оплатили ескалатори. Потім через відсутність фінансування будівництво заморозили. Але місцеві все ще чекають, що з цього починання щось вийде. Раздражает, заборы раздражают. Светофор, наверное, уберут. А я не совсем понимаю, как там будут там мамы с колясочками, там инвалиды, как они будут подниматься. Будівництво переходу відновили за майже 17 мільйонів гривень, що надійшли з обласного бюджету. 29 вересня уклали угоду з підрядником, який вже розпочав роботи. Останніми днями тут закінчували бетонування і виконували стяжку. Уже со следующей недели здесь будет работать порядка 20 человек. Будут уже укладывать гранит, стеклить кровлю. Мы планируем его еще перекрасить, поскольку сооружение простояло практически 2 года под открытым небом и требуется покраска для того, чтобы он приобрел соответствующий вид. Пішоходів підніматимуть ескалатори, вони також перевозитимуть і дитячі візочки. 4 ескалатори, що заплановані у проєкті, вже встановили. Лишилося тільки оснастити їх поручнями. А ось для інвалідів обіцяють спеціальний підйомник. Загалом пропускна здатність переходу – 6 тисяч чоловік. Представник облдержадміністрації запевнив, хоча конструкція певний час простояла просто неба, вона таке навантаження витримає. Он в отличном состоянии, значит, после монтажа металлоконструкции здесь специальная лаборатория делала это самое испытание, делала полностью исследование, есть заключение вот, на выполнение в соответствии с проектом. Усі роботи на надземному переході мають бути завершені 15 грудня. Коли це станеться, світлофор приберуть, а на місці зебри встановлять огорожу, аби виключити несанкціонований прохід пішоходів. За таких умов пропускна здатність проспекту Правди значно збільшиться. Марина Дудник, Володимир Черенков, новини 11 каналу.